Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Якщо бодай хтось із генералів заговорить, то президент сяде, заявив Бутусов. Пише волонтерка Самарська, у відео йшлося про зданий південь, злочинні накази і рішення, зумисне ослаблення армії. Чого ж обмежувати бажаючих висловитися лише генералами? Якщо заговорить, бодай частина причетних до нелюдської зеленої вертикалі, яка з першого дня владних повноважень, свідомо знищує державу Україна, то перспектива сісти видасться дуже бажаною. Як правило, вирок проголошує суд. Та історія знає інші приклади, коли вирок проголошував наспіх скликаний трибунал. Що ж, зелені мародери спочатку одним махом обезголовили ЗСУ, звільнивши Залужного і його команду, а тепер добивають ефективних командирів по одному. Готуються виконати омани просто перестать стрілять. Чому військові слухаються ки? Вони ж вже ніхто за законом, а вірніше зрадники, пише Телеграм Зарада. Під час повномасштабної війни в Україні Зеленський звільнив у лютому 2024 року найдосвідченіших офіцерів, які на війні з 2014 року. Залужного та ще 16 генералів, і досі їх нікуди не призначив, пише Мирослав Логійко. Зате вже звільняє та збирається ще звільняти вже тих, кого самі призначив у лютому 2024-го. Через нібито шалені втрати. Я б не довірив Зеленському обирати на роботу навіть прибиральниць. А 73% довірили йому цілу Україну і життя мільйонів українців під час війни. За Єрмаком або є по Єрмака прийшов умовний Захід. І Зеленському нічого не залишається, як відправити його у відставку. Понад 20 високопоставлених військових, в тому числі новий генерал НАТО Залужний. Неодноразово про це йому говорили. Якщо топ-політика захочуть посадити, охорона і дах від військових його точно не захистить. Залужний на останній військовій закритій нараді перед відставкою повторно попросив Володимира Олександровича прибрати зі штабу політиків, які заважають в тому числі главу ОП Єрмака. Зеленський дав зелене світло, але не на прохання Залужного, а на прохання Сирського він послухав генерала. Військовим тепер ніхто не заважатиме, пише телеграм-канал «Топор помсти». В Єрмака є 48 годин, аби покинути ОП після останніх розмов із союзниками. Зеленському поставили остаточний ультиматум, час ігор закінчився. Пора грати по-дорослому. Зеленський прийняв угоду США та Залужного, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Зачарованість Зеленським на умовному заході практично зникає. Останні події вказують на те, що він зараз більше шкодить, аніж допомагає. Безпрецедентно, але два очільника двох важливих для нас країн, Британії та Польщі, прямо заявили про неприпустимість такої поведінки і такої риторики, пише волонтерка Зоя Казанжи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політиків. Політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!